Священник закінчив службу Божу і попросив вірян затриматися на кілька хвилин у церкві. Ніхто і не помітив, коли у нього в руках з'явилося 100 гривень. Священник підняв їх над головою і запитав у присутніх, хто найбільше потребує цих грошей. Деякі люди підняли руку, що означало, що вони не проти взяти ці гроші. Священник запитав у тих, хто не підняв руки, чи їм не потрібні гроші. Люди відповіли, що гроші їм також потрібні, а руку не підняли, бо було соромно. Тоді священник стиснув купюру у руці, і вона стала трохи зім'ята. Тоді він знову запитав у людей, чи потрібні тепер їм ці гроші. Люди знову сказали, що потрібні. Тоді священник кинув гроші на землю, потоптав їх ногами, вони стали ще й трохи брудними. Він підняв купюру і спитав, чи ось ця брудна купюра комусь тепер потрібна. Проте віряни знову підтвердили своє бажання її узяти. Тоді священник мовив: «Дорогі мої, пам'ятайте цей урок. Незважаючи на те, що я зім'яв та замастив купюру, вона все одно вам потрібна. Адже її вартість попри пошкодження так і залишилась – 100 гривень. З людьми та ж сама історія. Буває так, що життєві ситуації забирають усі наші сили, зминають нас ніби папір, кидають у порох розпачу та зневіри. І як би погано нам не було, завжди варто пам'ятати, що наша цінність при цьому лишається та сама. Як би не випробовувало нас життя, ми все одно завжди будемо найціннішими для Бога і для тих людей, які нас люблять. Наша цінність визначається не тим, що ми робимо або з ким знайомі, а тим, хто ми є насправді».